Дебати оскаром. Голівуд готується до вручення головної кінопремії світу. Як пандемія змінила фабрику мрій, розкаже Дмитро Новченко. Його називають «голівудський амбасадор», адже щороку на Оскарівському тижні Грег Донован цілими днями вітає туристів на вулицях міста. Добрий день! Welcome to Hollywood! You have arrived! Konnichiwa! Yoi tengi desu ne! І знають цю фразу сотнею різних мов. Willkommen hier! Ich habe Sie lange nicht gesehen! Oscars! Welcome to Hollywood! Містер Донован за ті роки став оскарівським символом. Адже без нього жодна церемонія і жодна значна кіноподія не обходилася. Преса з усього світу писала з ним інтерв'ю. Втім, зараз Грег уперше. Одиноко чергує біля місця, де споруджують декорації. Жодної уваги чи ажіотажу. Це просто нереально, бракує слів. Зазвичай на Голівудському бульварі були тисячі туристів. Усі хотіли фото, всім я казав, ласкаво просимо до Голівуду. А цього року так самотньо. Церемонію і дійсно перенесли, толком не повідомивши про нове місце проведення. Зробили це свідомо, щоб уникнути скупчення людей біля залізничної станції Лос-Анджелеса, де цього року і відбуватиметься нагородження. Рішення наче і правильне. Думаю, це буде єдиним варіантом, адже тут можна витримати соціальну дистанцію. Там усередині дуже багато місця. Але відчуття свята в місто воно забрало. Якщо всі попередні роки люди спеціально приходили до Оскарівської червоної доріжки, щоб зробити біля неї селфі, то зараз всю територію свята до останнього моменту закрили навіть від журналістів. Всюди охорона, паркан затягнули чорною тканиною, щоб жодна камера і шпаринки не знайшла. Така таємничість пояснюється просто. Через санітарні обмеження іноземні туристи вже рік як не приїжджають. Дивитимуться все по телевізору. А для телерейтингів потрібна не прозорість, як завжди, а інтрига. Туристів із-за кордону взагалі немає. Зазвичай я звик їх вітати сотнею мов. І українською також. А зараз на вулицях лунає тільки англійська. І ти маєш бути максимально обережним, аби не заразитися. Ніяких обійм, селфі чи разом. Так само, без обійми селфі відбуватиметься і цьогорічна церемонія. Прохід зіркових гостей червоною доріжкою вирішили зберегти, але, знову ж таки, з санітарних міркувань скоротять це дефіле до мінімуму. Безпрецедентною обіцяє бути і зачистка території від вірусу. Після того, як робочі встановлять всі декорації і покинуть майданчик. Преса жартує, що за всю історію так завзято кіноакадемія навіть із папараці ніколи не боролася. Але якщо після відвідання церемонії хтось захворіє, удар по репутації буде страшний, тому завтра все і пройде із максимальними обмеженнями. І в очікуванні, коли реаліті-шоу, на яке перетворилося наше з вами життя, все ж розпочне другий сезон. Усе вже на підході, і це буде неймовірно. Думаю, влітку все вже налагодиться. І так хочеться, щоб нарешті відкрили кордони, щоб змогли приїхати туристи, і я так чекаю моменту, коли зможу знову виконати свою місію і привітати усіх у Голівуді. Із Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».